прошли два вертолета украинских, которые прошли вот прям вдоль реки через весь город. Сожгли у нас нефтебазу. У меня ощущение было, что горит прям весь город. Авіація – це секс металу і пломеню. Це драйв. Це пристрасть. Ми скажена зграя психів-романтиків. На Маріуполь. Лечу. Якщо вони долетять, нам стане легше. В тебе шансів менше 1% вижити. В тебе дитина, ти дружина, молода сім'я. Я лечу сам. Каже, ні, я тебе туди одного не пущу, я тут і все, я працюю. Це було круто. Я привіз туди ракети в глибину тилу. Я підбитий, якщо зможеш, підбери. Ми ризикуємо. Ми ризикуємо не лише технікою. Рано чи пізно хтось буде перший. От хтось буде перший. Були перші. Дуже важко це. Наші предки посеред нас в нових тілах боронять цю землю в окопах і рідних лісах. Рідних лісах. Ворогу бійся, біжи. Пощади не буде, буде розклад, що скине режим. Стояти, стоятиме Київ. Пробудилася воля, лебідь хорива, вже катакия. Що нам важливо, крім життя? Батьківщина, сім'я. От за що я воюю. Дякую, що обрали наші авіалінії. Літаючи з нами, ви наближаєте перемогу. Їй допомагаєте знищувати русню. Оце саме головне.